Вітаю шанувальників орхідей і глядачів каналу Орхідеї вдома. Ось таку картину я сьогодні побачив у магазині квітів. Дивіться, яка жовтизна. Цю орхідею потрібно терміново спасати. І я трохи поторгувався і виторгував цю відцвіташку за 100 гривень. Отже, ви бачите, що я не на робочому місці сьогодні, а подалі від своєї колекції орхідей. І зараз йдемо обробляти цю орхідею засобом від шкідників. Тож, переміщаємося до ванної кімнати. Зараз я покажу, як я це роблю. Це перша буде обробка. Далі, в залежності від того, у якому стані буде ця орхідея, буде і друга, і можливо, і третя. Трохи невдобно. Давайте ось отак, якщо повернути, ось таким чином мені буде зручніше. І дуже-дуже гарно, бо я не знаю, що там у магазині могло бути ще повзати, лазити і інше. Але ось так я обробляю і залишаю орхідею на деякий час. Ну ось, пройшло десь година. Через годину достаємо орхідею. Якщо хтось літав, то вже після такої обробки літати не буде. Але ж, можливо, деякі сокососущі могли ще залишитися. І якщо вони вже покуштували цього соку, який ми обробляли, то, звісно, через деякий час і вони загинуть. Але ж наша задача зараз витащити цю орхідею і оцінити, наскільки ж серйозні пошкодження ось отої жовтої, бачите, жовтизни, чи пішла та хвороба вже по стовбуру, чи тільки поки на листях, але ж втручатися треба терміново. Щось, бачите, заважає, відрізаю. Давно я таким не займався. І зараз спробую прочитати, що тут на горщику написано, але ж не можу я зараз його уважно перечитати. Якщо хтось щось побачить, напишіть у коментарях. Я поки що не бачу назви тут. Може, ви уважніше будете за мене. А моя справа зараз все ж таки терміново спасати цю орхідею. Бачите, да, що коріння майже все пересохше. Скоріше за все, воно колись було дуже зволожено, воно було у воді, але згодом за цю орхідею, мабуть, трохи забули, і ці коріння просто-напросто засохло. Одразу буду все неживе прибирати, воно нам не потрібно. Можливо, так вийде, що тут не залишиться взагалі нічого, але деякі, бачите, корінці, можливо, вони коротенькі, там по 2, мабуть, сантиметра всього-навсього ось. Може їх, за рахунок їх орхідея і витягне. Я чогось впевнений, що в мене все вийде. Питання тільки часу. Скільки часу мені знадобиться для того, щоб витягнути цю орхідею. Дуже гарно, що в неї залишилися зелені листочки, за рахунок яких, коли орхідеї потрібно буде нове зростання, вона буде брати поживні речовини саме за цих ось зелених листочків, які залишилися. Подивимося зараз, що ми ще будемо прибирати, в залежності від того, наскільки ота жовтизна поразила там
біля стовбура. Поглянемо зараз, чи будемо ми прибирати ще листик, чи не будемо. Але ж навіть якщо ми і ці приберемо зараз, то ті, що залишаться, вони свою справу потім зроблять. Звісно, вони зав'януть, коли віддадуть всі поживні речовини і засохнуть, але ж це дуже гарно, що у нас буде ще ось такі інструменти, щоб вичухати цю орхідею. Тож, квітонос нам, звісно, не потрібен. Відріжемо його. Можна було б його поставити у якусь ємкість і спробувати, щоб на бруньках полізли якісь нові зростання, але мені ніколи зараз цим займатися. Але скажу вам, що дуже-дуже хочу цим зайнятися і в перспективі, мабуть, колись таким займуся. Ну, а зараз давайте все ж таки перейдемо до рятування ось цієї орхідеї. Сподіваюся, колись прийде час, коли вона нас порадує своєю красою своїх квіточок. А зараз іде така, бачите, чорнова робота, і треба прибрати все чорне, все те, що, чорне це стосовно того, що на коріннях або на стовбурі. І ось квітонос я все ж таки відріжу, бо там є така чорнота, яка мені дуже не подобається. Бачите, я працюю швидко сьогодні і все зайве, все прибираю, щоб не залишилося нічого, щоб не було ніякого скупчення, яке потім може знов поразити цю рослину. Тож залишки жовтого листика нам тут також не потрібні. Чому ж треба отак от прибирати все і так от скрупульозно зачищати? Справа в тому, що такі міста, якщо ми не видалимо, вони можуть стати джерелом інфекції. Я думаю, що всім зрозуміло, що жовте листя та чорні корені і сухі, які ми ось тільки що прибирали, вони є ознаками гниття, які спричиняються грибковими або бактеріальними інфекціями. Отже, якщо ці уражені частини не видалити повністю, то інфекція може поширитися і на здорові тканини рослини. Бо мертві тканини, що розкладаються, створюють ідеальне середовище для розвитку патогенних мікроорганізмів. І залишки уражених коренів або листя можуть спричинити подальше гниття, особливо в умовах підвищеної вологості. А підвищену вологість ми з вами будемо робити обов'язково. Чому? Тому що нам треба буде нарощувати нове коріння. А нове коріння гарно буде рости, якщо вологість буде 70-80%. Тож, без вологості, на жаль, нікуди. Тож, очищення від мертвих тканин дає змогу орхідеї спрямовувати свою енергію на зростання нового здорового коріння. І здорові коріння необхідні для поглинання води та поживних речовин, які є у воді. А це є критично важливим для відновлення рослини. Отже, не хотілося про погане, але я думаю, що ви зрозуміли, що може статися, якщо залишки ці залишаться.
Тож буде можливе поширення гниття, залишки уражених тканин можуть стати джерелом інфекції, яка пошириться на здорові частини. Це може привести до подальшого гниття ось оцих 4 корінців, які у нас тут залишилися, а також можуть піти і по стеблу, і по листу. Тож це може призвести, як ви розумієте, і взагалі до загибелі рослини. Но я думаю, що в нас такого не станеться. Тим паче, що ми використовуємо інструменти, які я обробив, вони стерильні. Після того, як ми зараз видалимо всі уражені частини, і дійдемо до здорових тканин, ми, мабуть, обов'язково обробимо фунгіцидом. Тож, якщо ви вирішите, хтось із вас також придбати таку орхідею оцінку і будете дотримуватись цих рекомендацій, про які я тільки що вам розповів, то у вас буде дуже великий шанс на успішну реанімацію вашої нової підопічної. Ну, а я вже давно цим не займався. Трошки рука раніше була набита, але зараз вже трошки так відчуваю, що не зовсім мої рухи такі вправні. Тож не дуже засуджуйте мене, я з часом поверну свої навички. І поки я зараз дороблю зачистку, прошу вас поділитися своєю думкою у коментарях, як ви думаєте, чи правильно все йде, як робите ви, чим відрізняється моя реанімація від вашої. Будь ласка, напишіть свої коментарі, бо дуже багато із глядачів, особливо нових, читаючи ці поради, будуть приймати їх до своєї роботи. Ну, а як я і казав, я зараз ще застосую Максим, це фунгіцид. Я вже у якомусь із відео нещодавно розповідав про цей препарат. Не буду зараз дуже подрібно на ньому зупинятися. І ось таким чином, дивіться, гарненько змащуємо усю низину стовбура, там, де починається коріння, але корінці намагайтеся не намазувати. Чому? Тому що цей фунгіцид при контактній дії може пошкодити корінці і вони згорять. Тож намагайтеся, щоб такого не трапилося. Ну, а я зараз ще раз намастив пензлик. І так, ще смачніше намазую усю поверхню стовбура. І можна навіть у пазуху ось цього крайнього листика також зануритися і там смазати. Ну, подивимося, чи буду я це робити, чи ні сьогодні. Але ж раніше, коли нижній листик, я розумів, що 100% далі довго жити не буде, а цей листик, я вам відразу кажу, що він жити довго не буде, то можливо прямо у пазуху цього листочка також намастити. Ну, це в залежності від ситуації. Бувають різні ситуації, ну, тут можливо і не потреба буде до такої дії, але ж якщо у вас є потреба, то можна сміливо і навіть пазуху, і навіть точку зросту. Інколи я теж таке робив, і в мене все виходило. І
після деякого часу рослина відновлювалася. Ну, а мені ось кінцівочка не сподобалася. Я її відрізав. Бачите, чорноти по стовбуру. Є чорнота. Дивіться, бачите, ось таке треба відрізати ще. Тож ми зараз відріжемо, воно може вистрільнути кудись. І подивимося тепер. Так, що у нас тепер? А тепер ми просто замазуємо його. Чорноти вже немає, і ми те місто замазуємо фунгіцидом. Тож, на сьогодні наша робота підходить до кінця. Хочу таке зробити невеличке зауваження. Якщо у вас є дуже багато орхідей у домі, і ви принесли ось таку орхідею, яку тільки обробили від шкідників, то не несіть на реанімацію цю орхідею до своєї колекції. Чому-то? Тому що на цій орхідеї можливі якісь личинки бути, які можуть через деякий час вилупитися і, звісно, поразити всі ваші орхідеї. Тож на реанімацію я буду ставити у карантинних умовах, тобто подалі від своїх інших орхідей. Ну, і як ви бачите, я помістив орхідею у звичайне кашпо, і мені треба дати їй трохи просохнути. Давайте я трохи збільшу, щоб ви побачили наші сьогоднішні результати. Ось так ось у нас все вийшло. Тож тепер треба зачекати, і потім ми будемо наступні кроки направляти на ріст нових корінців і потім, звісно, і листочків. Минуло 5 діб, і давайте заглянемо на нашу орхідею, у якому вона стані. Тож, наша робота була недаремна, то що ми видалили всі залишки гнилі і чорноти. Дивіться, процес зупинений. І тепер треба запустити наступний процес, це процес зростання нових листочків і корінців. До речі, ось один із огризочків, той, що самий найменший, він, на жаль, засох. І його ми, мабуть, зараз, трохи пізніше, мабуть, я його відріжу. А щодо орхідеї, то нам треба зараз простимулювати її ріст, її коріння та листочків. Ось у мене є такі два біопрепарати, як аміностім і фіталон. І ці обидва препарати можуть бути корисними для орхідей, але вони діють трохи по-різному. І я оберу саме аміностім. Чому саме його? Давайте почнемо з фіталона. Значить, у складі містяться амінокислоти, вітаміни та мікроелементи, необхідні не тільки для росту, але і для цвітіння орхідей. І дія цього препарату, він стимулює ріст коренів та листів, покращує цвітіння, підвищує стійкість до стресів та хвороб і забезпечує повноцінне живлення для орхідеї. Також пишуть, що до переваг відносять цього препарата, що у нього комплексна дія і підходить для регулярного підживлення, а також забезпечує інтенсивне тривале цвітіння рослин та насичене яскраве забарвлення квітів. У використанні рекомендовано для регулярного підживлення орхідей, особливо у період активного росту та цвітіння.
Ну і давайте тепер почитаємо, що написано на упаковці аміностіма. Значить, до складу аміностіма у нас уходять амінокислоти та фітогормони. І дія його це стимуляція росту коренів та листя, покращує обмін речовин, підвищує стійкість до стресів. Із переваг пишуть, що тут швидка дія, а також ефективний для відновлення ослабленої рослини. Фітогормони, що входять до складу аміностіма, отримають, точніше сприяють покращенню білкового обміну. І у використанні рекомендовано для стимуляції росту коренів та листя, особливо після стресу або пересадки. Тож, давайте підіб'ємо, щоб було зрозуміло, якщо ваша орхідея потребує комплексного підживлення та стимуляції цвітіння, то, звичайно, фіталон буде кращим вибором. Якщо ж вам потрібно швидко стимулювати ріст коренів та листя, особливо після стресу, то аміностім буде більш ефективний. Тому, звичайно, я і обрав саме аміностім. До речі, у рекомендаціях, що можна сказати, що треба дотримуватися інструкцій на упаковці кожного препарата і не перевищувати рекомендовану дозу. І завжди буду додавати, що використовуючи будь-які препарати, хоч ці, хоч інші, то все одно правильно доглядайте за орхідеями. Дуже важливо освітлення, полив, температура. Я сподіваюся, що ця інформація, яку я, звісно, прочитав на упаковці цих препаратів, буде вам корисною. І ви, як і я, зробите свій правильний вибір у тій ситуації, яка буде у вас. Дуже полюбляю, коли ви залишаєте під відео коментарі, але дехто з вас пише, що це реклама. Я хочу вас запевнити. Це зовсім різні виробники цих препаратів, і я не рекламую їх, бо як я тільки що сказав, хтось думає, що я займаюся рекламою. Ні. Я просто вам показую на прикладі цих двох препаратів, чому я обираю саме них. І тому мені інколи приходиться ось так про деякі препарати дуже ретельно розповідати. Ну, а я тим часом у наш кашпо виклав мох з фагном, як ви бачите, нічого сложного, важкого в цьому немає. І у кожному кашпо є така підставочка, на яку я, як ви бачите, і поставлю орхідею. Звісно, зверху ось так от я трохи прикрию корінці, ті 4 корінці, які залишилися, а гризочки такі невеличкі. Але я дуже сподіваюся, що саме ті 4 корінці і ось ці 3 листочки, що залишилися, і дадуть ріст новим корінцям і новим листочкам. Я чудово розумію, що ці листочки, напевно, через місяць-півтора вони вже, нижні так це точно, верхні подивимося, в якому стані вони будуть, але ж нижній він віддасть всю свою енергію, яку він скопичив, і довго він не протягне. Тож, звісно, що всім буде дуже цікаво, чим же це все закінчиться, і можу вас порадувати, що я це відео викладати зараз не буду, а викладу його приблизно через місяць, може там місяць з хвостиком, щоб були якісь вже результати і щоб вам було цікаво побачити із того, що ми сьогодні робили, що ж із цього вийшло. Тож, давайте зафіксуємо ще, що в нас на сьогоднішній день, на кінець лютого ми маємо.
Ну, ось так ось, бачите, кінчики корінців я ось так от мохом прикрию. І, скоріш за все, якщо будуть поливи, звісно, мох я буду тримати завжди вологим, але не мокрим. І інколи буду робити поливи по листочкам, але не по внутрішній стороні, а по зовнішній. Тож, не перемикайтеся, далі буде. І ось пройшло місяць і трохи хвостик, і я знов з вами. І давайте я вам зараз покажу, у якому місці знаходилась останні 2 неділі орхідея, щоб було зрозуміло, у яких умовах вона знаходилася. Ось на другій знизу полиці. Ось такий вигляд вона зараз має. Звісно, зараз ми подивимося на неї поближче, знімемо, звісно, її. І подивимося, що з нею сталося і в якому стані зараз у неї корінці та все інше. Ну що, зараз заглянемо, що тут у неї у горщику. Так, он дивіться, який корінець. Он де ще молоденький проклюнувся, ще один. Ну, давайте, щоб зручніше вам було це все видно. Зараз я її обережно дістану. Як я і казав, листочок нижній вже засох. Не знаю, я за цей час її ні разу не витаскував. Ну, бачите. Зараз ми обережно це все зробимо. Звісно, це я роблю лише для того, щоб показати вам. А так я б цього, звичайно, б не... О, бачите, нарешті він відпав. І давайте заглянемо. Отже, дивіться, що ми маємо. Ми маємо деякі корінці. Дивіться, на кінчику почали розкуклюватися, і дивіться, який у них іде зріст. І ось дуже гарна картина, то що пішли нові корінці. І дивіться, який ось один товстенький. Дуже буду сподіватися на те, що і інші будуть такими ж товстенькими. І, мабуть, нам от зараз потреба буде ось залишки того листика. Ось так прибрати. І ось прибираючи, дивіться, що ми бачимо, що під залишками, бачите, іще новий корінчик. А ну, давайте зараз спробуємо. І ось туточки. Обережненько так. Ні. Ну, все одно. Ріст новий пішов, дивіться, що у нас 1, 2, 3, 4. Он де ще невеличкий 5. Ну, цей закуклений він, мабуть, з-за того, що ось оцей листочок, він такий тугенький і не зміг оцей корінець пробитися, він, на жаль, закуклився. Але ж гарна, бачите, картинка ось. І ось дивіться, де прокльовується іще один корінець. Тобто те все, що ми робили, і догляд, умови догляду були такі, що орхідея, бачите, дала новий зріст. І 2 новеньких листочка. Вони будуть невеличкими,
Вони дуже не виростуть уже. Але ось оці листики, бачите, вже вони такі мляві, шорохуваті такі. Звісно, вони, як і ось оцей листочок, віддадуть свої поживні речовини, в яких в них залишилися ось цим листочкам і корінцям, і їх чекає те ж саме, що і ось цей листик, місяць-півтора, і від них нічого не залишиться. Ну, звісно, я обережно орхідею відправлю на те місце, де вона і була. На жаль, те, що ми зараз з вами зробили, це трохи стрес для орхідеї. Давайте я вам покажу. Ось на оцю підставочку. І все так же шмохом, ось так, як і місяць тому, прикрию корінці. Ну, я потім візьму ту ж паличку для суші і обережно укрию всі корінці, щоб вони були укриті. От з цієї сторони добавлю моху. І мох, як ви вже зрозуміли, у мене він не мокрий, але він вологий. І це дуже важливо, коли ви наращуєте корінці. Ну, а наша історія з орхідеєю оцінкою за 100 гривень підходить до завершення. Сподіваюся, що вам було цікаво те, як ми її заставили нарощувати нові корінці. Сподіваюся, що ви залишите коментарі під відео, звісно, вподобайки. І дуже сподіваюся, що ви поділитеся посиланням на це відео зі своїми друзями, ті, хто, звісно, займається орхідеями, хто їх полюбляє, бо тим, хто цим не займається, звісно, це буде нецікаво. Тож, на сьогодні, мабуть, все. Ну що, бажаю всім, щоб, якщо ви будете проводити реанімацію орхідеями, вони закінчувалися також успіхом, як і в цьому випадку. Ну, на все добре.